У Хусті новозбудований ЦНАП в очікуванні відкриття. Проєкт, що передбачав будівництво центру надання адміністративних послуг, стартував ще у 2016-му. На початку ж 2018-го будівля зовні була повністю готова, залишилися внутрішні оздоблювальні роботи та облаштування прилеглої території. А вже навесні очікувалося відкриття сервісного центру. Щоправда, згодом його перенесли на літо, а вже минула і осінь, об'єкт вартістю понад 4 мільйони гривень досі на замку. Чому ЦНАП досі не працює, пояснив хуський міський голова. Всі будівельні роботи завершені. Другий поверх, де буде розміщатися у нас відділення Хуцького МРЕО, готово вже з кондиціонерами і з всіма атрибутами. У нас єдина була затримка, чого ми його не відкривали. Ми виграли грантовий проєкт на 1 450 000 гривень, де повністю по грантовим проєктам нам повинні поставити всі комп'ютери, всю начинку, всю техніку, шафи, шкафи і все інше. І цей тендер не відбувався на протязі 3,5 місяців. Було багато учасників, багато відмов, і ми тут нічого не могли вплинути. Володимир Каркащук додає, тендер врешті відбувся і вже визначений переможець. Обладнати ж повністю ЦНАП повинні в поточному місяці, тож на відкриття слід чекати вже в грудні.